Гала-концертом завершиться конкурс скрипалів Олега Криса. Закриватиме його симфонічний оркестр філармонії під диригуванням Тараса Криси, сина знаменитого скрипаля. Напередодні ж журі визначить переможців конкурсу і назве володаря гран-при, який отримає приз 20 тисяч євро. Цьогоріч позмагатися до Львова приїхало 40 учасників з 20 країн світу. Ми заснували цей конкурс з метою популяризації української музики, українських виконавців. Приїхав фактично весь світ. До нас приїхали конкурсанти зі всіх континентів. На цікавих чекає екскурсія-вечірка «Гарбузова ніч». Музей «Шевченківський гай» готує атракцію, на якій можна буде випробувати себе як учасника оркестру народних інструментів і заграти на гарбузі. Хлопці змагатимуться у турнірі, де на швидкість котитимуть величезні кабаки, а дівчата навіть робитимуть гарбузову прикрасу. Обіцяють сватання з гарбузовим кінцем, швидкі побачення залицяння, а мірошник частуватиме всіх відваром трав з гарбузовим медом. Гарбузове фрі, гарбузові цукати, гарбузовий мід. Також можна буде спробувати гарбузівочки. Запрошують усіх на прем'єру вистави «Пісні вітру». Центр «Слово і голос» готує новий проект «Наталки Половинки». Звучатимуть народні пісні та українські класичні романси. Це сольна програма лауреатки Національної премії імені Шевченка за участю ансамблю «Лемберг». Романс – це насправді життя людини і мова. Я думаю, це такі ціннісні речі, які зараз головні. Не економіка, фабрика і ще щось, а людина і мова.